Дитині Андрія трошки більше року. Наразі, каже, виникли фінансові труднощі, тому звернувся за допомогою до волонтерського центру. Було нормально, коли робота була, все. В даний момент сталася ситуація, то, що могли, які запаси були, тратили. В даний момент прийшов вже другий раз в цьому волонтерському центрі, в основному з памперсами проблема. І так само з дитячим питанням. Уже в магазинах немає, заказуємо з інтернету і навіть вже в інтернеті проблемно. Тобто навіть за більші гроші. Волонтери централізовано отримують гуманітарну допомогу 2-3 рази на тиждень. Зараз у наявності засоби гігієни, дитячі суміші, харчування, а також велика кількість одягу з Європи. Молоді батьки можуть отримати наступні товари. Це підгузки, памперси, трусики дитячі. Є в нас дитяча косметика, це шампуні, масла та креми. Є салфетки і також є дитяче харчування та молочні смесі. Знаходимося ми в Хортицькому районі на зупинці «Універсал». За день гуманітарну допомогу в цьому центрі отримують приблизно 80 родин. Сьогодні вже зранку вишукувалась велика черга. Очікують понад 100 відвідувачів. Этот центр в основном рассчитан на мам, у которых есть маленькие дети. С этим проблема сейчас у нас с памперсами, с детским питанием, с химией детской, с печеньками какими-то. Это все можно получить здесь. Для этого нужно оригинал свидетельства о рождении, чтобы подтвердить, что у вас есть ребенок. І паспорт. Також у волонтерському центрі приймають дитячі речі у гарному стані. Тож просять не приносити брудні, пошкоджені та дуже поношені, бо власноруч перебирають і багато викидають. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.